Хотів ще засвідчити таке із, із того, що було на, на цьому тижні. От, ну, захотіли з дружиною поїхати до Львова, ну треба ж фінанси. Да? Ну, зараз багатьох питання, фінанси, фінанси. Ну, знаєте, у Бога все просто, а для нас це дуже важко. Да? А, але слово Боже, каже, що завтрашній день сам позаботися про себе. Да? Ну, хочемо до Львова, але ж треба фінанси, щоб туди поїхати, до Львова. Ну, немає. І ну, відвіз дітей ну, так, перед роботою, порозвозив дітей, там в школу, в садочок. Йду і кажу: я проголошую фінанси в своє життя. Я син Божий, я проголошую фінанси в своє життя. Приходжу на роботу, ну, там сидимо, працюємо. Заходить наш керівник, кожному так. Роздає. Мовчки, мовчки. Нічого нікому не каже. Кожному роздає. Одного дня так було. Ну там через декілька днів е, теж так, е, ну, там, керівник каже, зайдіть, там е, отримайте невиплачену відпустку. Ще фінанси прийшли. Думаю, слава Богу. Ну, тобто, знаєте, для одних це там, ага, ну це я там заслужив, там класно, заробив. Но я то в цьому бачу зовсім інше, що Бог він дійсно переживає за тебе. Він знає, що тобі потрібно, коли тобі потрібно, для чого це тобі потрібно. Якщо ти просто це підеш, проїсиш, там проп'єш, прогуляєш, ну. Я не думаю, що він би мені ці фінанси дав. Але Він знав, куди я їду і що я там хочу отримати. Що я отримую духовне наповнення і далі його буду використовувати для слави Божої. Тобто, Бог, ви знаєте, ми його інколи так ускладнюємо того Бога, що Він, мабуть, вже голова в нього болить. Але він простий. У нього все просто. І благословляю вас, щоб ви приймали його простоту. Просто в істині. Пізнайте істину, вона вас зробить вільними.